Сьогодні ми будемо говорити про певний зв'язок з Богом. І тому тема проповіді, якщо ви записуєте, запишіть, буде називатися «Зв'язок відновлено». Зв'язок відновлено. Вже проголошуємо, да? Останню зиму ми з вами добре переконалися, наскільки важливий зв'язок, правда? Я не знаю, як ви, до цього я не усвідомлював, що зв'язок настільки сильно залежить від світла. Ви знали про це? Хтось? Да. Я не один, да? І знаєте, що зв'язок, він дуже важливий для нас, для того, щоб ми почували себе комфортно. Ми можемо зв'язуватися з рідними, якщо ми говоримо про якісь комунікації, про якісь меседжі, да, які ми можемо відправляти, будь-то телефонна розмова чи текстове повідомлення. Ми підтримуємо зв'язок, і ми живемо сьогодні в такому світі, що це для нас важливо. Якщо, можливо, минулі покоління, в яких не так було це розвинуто, вони нормально себе почували без такого постійного зв'язку, то сьогодні, якщо хтось вже забув телефон, то це караул, це катастрофа. Вже його всі шукають, чуть вже в поліцію не подають, що де ж пропала людина, так? Якщо вже хтось там не відповідає на телефонні дзвінки або не відповідає там на повідомлення. Тому що сьогодні такий світ, і ми любимо бути інформованими. Сьогодні, якщо щось трапилось десь в якійсь частині нашої країни, ми, можливо, через декілька хвилин взнаємо про це. Там, я не знаю, хто підписаний на ці пабліки новин. Я підписаний на деякі з них, і приходять, знаєте, такі повідомлення. Пролунав вибух в Одесі. Це буквально за кілька хвилин після того, як це відбулося. Такі-то події відбулися там у Києві чи в іншому місті. І ми це все вже попередньо, якусь інформацію ми вже маємо. Сьогодні ми більш-менш такі інформовані. І якщо говорити про нас як про християн, то для нас зв'язок, мається на увазі духовний зв'язок з нашим Отцем Небесним, також має дуже важливу роль і, можливо, навіть іноді вирішальну. Я дивився деякі відео, інтерв'ю з полоненими, і одна із частих причин, чому брали в полон тих чи інших солдат, це відсутність зв'язку була, що ви таке чули. Відсутність зв'язку. Втратили зв'язок, пішли не в тому напрямку, там вже були чужинці і все. Приїхали. І знаєте що, в нашому житті ми як християни, коли ми втрачаємо зв'язок, ми також можемо змінити свій напрямок не в сторону благословіння, не в ту сторону, називаємо це так. І тому дуже важливо тримати цей зв'язок нам як християнам. Коли ми каємося, то як правило, в більшості з нас прекрасні взаємовідносини з Богом, ми любимо Бога, ми молимось. Ми відкриваємо для себе Бога, який відповідає на потреби. Ми це бачимо явно. Якісь чудеса відбуваються. Амінь. Хто переживав чудеса від Бога? Бачите, як багато? Це ціла армія. І ми стаємо свідками того, що Бог, він реальний, він діє. Вже не потрібно, щоб хтось нас в цьому переконував. Ми любимо Його, ми відчуваємо Його. І З часом іноді в декого відносини теплішають. З часом іноді ми можемо переставати відчувати Бога так, як ми відчували Його раніше. А де в кого й зовсім така ситуація, як я один раз з одним братом спілкувався, і він говорить: слухай, молюся, і відчуття, що небо – це мідь. І мої молитви, мабуть, не долітають до Бога. Я не відчуваю, що мене хтось чує. Іноді і такі періоди бувають в нашому житті. І скажу чесно, в моєму житті також були подібні періоди, коли я не відчував, що мене хтось чує. Коли я
переставав відчувати цей зв'язок. І в житті кожного християнина, мабуть, наступають часи, коли ми відчуваємо, знаєте, що з іншої сторони ігнор, називаємо це так, ігнорують нас. І в такі часи ми самі не знаємо, що робити, тому що, можливо, навіть таких видимих причин немає часто. Іноді вони є, і ми розуміємо, що це за причини. Але сьогодні ми поговоримо про те, як відновити цей зв'язок. Ми не будемо розбирати всіх причин, ми поговоримо про те, як відновити зв'язок, який, можливо, був або втрачений, або переведений в режим ігнору, знаєте, можна так сказати. І як навчитись тримати здоровий зв'язок з Богом? Давайте про це поговоримо. Ви пам'ятаєте, що коли Бог, він створив землю, все було прекрасно, потім гріхопадіння. І хто перший намагався відновити зв'язок з Богом? От ми просто це читаємо і бачимо після того, як людина згрішила. Хто перший намагався якось відновлювати, ми це бачимо. Хто скаже, можна з місця просто вигукнути. Хто перший? Хтось говорить Ной. Цікаво. Ну, Ной був людиною, яка хотіла відновити, а хтось, можливо, був раніше. Каїн точно не хотів. Авель. Чому? Тому що він, не мавши закону, захотів щось таке зробити для Бога. Ми сьогодні це називаємо жертвою, це для нас такий, знаєте, шаблон, можливо, вже для когось. Ми знаємо, що в стародавні часи люди приносили в жертви різні речі, одне одного, тварин для богів, це те, що Бог не схвалював. Але саму першу жертву приніс Авель. І він це зробив з побудження свого серця. Йому це просто захотілося зробити. Йому захотілося щось зробити добре. Він подумав, Бог був такий милосердний до моїх батьків. Бог так все створив прекрасно. Чому так сталося? І він почав міркувати над цим і шукати можливості повернути цей зв'язок. І якщо ми читаємо, що коли Адам і Єва жили, то Бог приходив спілкуватися з ними в прохладі дня, то далі ми не читаємо, що Бог спілкувався так явно з Адамом. Але Авель, він почав робити спроби, він почав якісь знаки подавати Богові. Він зібрав всі найкращі, весь урожай, який він займався, і приніс його Богові. І щось трапилось. Для нас це історія, яку ми знаємо, але знаєте, це було дивовижно для Авеля. Бог прийняв жертву. Бог, огонь спустився і забрав жертву. І для Авеля це був шок. Він зрозумів. Звідти є відповідь. Зв'язок не втрачено. Можна зробити щось, щоб повернути цей зв'язок. І ви знаєте, і він подав сигнал, і він отримав відповідь. І перше, що ми можемо зробити в нашому житті для того, щоб відновити зв'язок або підтримувати. Знаєте, не обов'язково мати погані взаємовідносини з Богом. Це сьогодні слово і для тих, хто має прекрасні взаємовідносини, як підтримати, як вийти на новий рівень взаємовідносин з Богом. Це перше, це принести жертву. Дуже важливо це принести жертву. Я пам'ятаю одного проповідника, я був на служінні, він кореєць, це пастор, і в нього такий чудовий дар, він молиться за зцілення, він робить дуже, знаєте, такі сміливі речі. Я пам'ятаю, хтось був там підключений до апарата, він видьоргує ці прилади, і це великий ризик, розумієте? І від його молитви відбувалися такі, знаєте, дуже яскраві чудеса. Бог використовував його. Коли він з'являвся в приміщенні, і там у когось були якісь нечисті сили, вони відразу проявлялися. Сила Божа була на цьому пастирі. Можливо, хтось з вас також був на служінні цього пастора, його звуть Лі Чосок.
Хтось пам'ятає. Я пам'ятаю ці служіння, коли ти дивишся на те, що відбувається, і в тебе просто мурахи по шкірі. І, знаєте, ми всі так, і пастори зі стажем, ми так дивились на нього, звідки в нього така сила. Тобто він підходить до людини, молиться. Дуже багато хто миттєво отримує зцілення від самих різних хвороб, від раку і так далі. І на його служіння постійно набивалися різні люди, хворі, там, щоб встати з коляски і так далі. І Бог проявляв дуже серйозні чудеса. І було цікаво, звідки така в нього сила? От чому саме він? Можливо, Бог його просто обрав, і він особливий. Можливо, він щось особливе зробив для Бога. І так, він щось зробив особливе для Бога. Коли він розповідає про те, як Бог його покликав на це служіння, він сказав, я був бізнесменом, який мав свої лайнери, я був бізнесменом, який мав готелі. І він був власником такої, знаєте, павутини великої сіті готелів. І в нього було дуже багато бізнесу різного абсолютно, і медичний бізнес. І він сказав, я відчув всередині покликання, що Бог мене кличе на служіння, але я маю щось залишити для цього. Тобто я маю залишити все те, що я так успішно нажив за цей весь час, цей бізнес. А хто буде його керувати? Що буде далі? Що буде з людьми? На нього там тисячі людей працювало. Але він обрав жертву. Він обрав бути слухняним. Що буде далі? В невідомість просто зробив крок. І він приніс цю умовну жертву, і Бог відповів. Бог дав йому це помазання, Бог дав йому дари. Щоб не бути голословними, давайте звернемося до Писання. Римлянам 12 глава, 1 вірш. Римлянам 12:1. Написано. Так благаю вас, брати і сестри, да? Заради Божого милосердя. Принесіть ваші тіла як жертву. Так, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Ще раз. Принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву. Тобто Бог очікує, що ми своє тіло фізичне віддамо йому в жертву. Але не в жертву, щоб вбити, так як це було в Старому Заповіті, так як це робили інші народи, а в жертву, щоб жити, в жертву живу. Тобто, тіло ще живе, але воно вже мені не належить. Тож, благаю вас, брати, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Коли ми читаємо Біблію ретельно, ми бачимо, що кожна людина віри, кожна людина, кого ми знаємо, приносили жертву Богові. І від величини жертви залежить рівень близькості з Богом. Ще раз. Від величини жертви залежить рівень близькості з Богом. Ми читаємо Євреїв 11 глава, 24 по 26 вірш. Написані такі слова. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з народом, з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він вважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Ми бачимо, що Мойсей він дещо втратив перед тим, як отримати своє покликання, яке ми бачимо, що воно велике. Він був людиною, яка вивела ізраїльський народ, але він дещо залишив, він дещо зважив і зрозумів, що для нього важливе покликання. Він зрозумів, що він хоче щось віддати для того, щоб щось отримати. Не можна просто отримати щось. Духовні закони, вони так не працюють. Якщо ми отримати, ми можемо тільки спасіння, да? Те, що ми можемо отримати по благодаті. Але є наша частина,
Якщо ми хочемо, щоб прийшов огонь, щоб наше життя було живим, то ми маємо принести жертву, тому що вогонь, він сходить тільки на жертву. І написано, що він вважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту. О, Моїсею було що втрачати. Йому було що втрачати. Це був верх цивілізації на той час. Єгипет. Це те ж саме, що, я не знаю, хтось сьогодні в якійсь дуже розвиненій країні, або в Америці, або в, не знаю, десь в Арабських Еміратах, буде мати повну владу і буде фактично наслідником, але скаже, ні, я хочу поїхати місіонером, щоб мене гнали, щоб мене били, щоб люди потім на мене нарікали. І саме це він обрав для себе, тому що він розумів, що всьому є ціна. І він був настільки близько з Богом через те, що він бачив Бога, як Бог стояв поруч з ним, що люди не могли навіть дивитись на нього, так сяяло його серце, його лице. І Авраам, ми знаємо, що він був готовий пожертвувати сином, фактично він це зробив, готовність це також означає, що ми можемо це зробити. І Авраам це продемонстрував. І питання, ми хочемо взаємовідносин з Богом? А чим ми готові сьогодні жертвувати? Чим ми готові жертвувати? Що в нас є таке, що ми можемо пожертвувати? І чи взагалі готові ми? Чи, можливо, варто все ж таки жити так більш-менш стабільно? Тому що жертва, вона мається на увазі, що коли ми приносимо жертву, то приходять такі події в наше життя – це виход з зони комфорту. Самопожертва, визначення – це добровільна відмова від чогось на користь будь-чого іншого. Самопожертва. Знаєте, це моє особисте переконання, що молитись правильніше і важливіше зранку. Чому? Ну, є якась жертва все ж таки, правда? Коли ми прокидаємося, голова чиста, в мене було спілкування з братами, і хтось говорив, що ти знаєш, мені там зручніше ввечері. Я не знаю, як кому ввечері голова, вона вже якби переповнена новинами, інформацією. І переключитися доволі таки буває непросто. Іноді виходить і дуже класно. Але якщо ми говоримо про постійну основу, то все ж таки, мені здається, що легше, коли голова чиста і заплативши якусь жертву, тому що ми відмовляємось від сну, це якась маленька жертва. І я не знаю, як в кого, а я відчуваю Бога більше, коли я заплатив цю жертву. Коли особливо тяжко було, я це зробив. Може, в когось ще так було, а? Я не один, ще є брати і сестри такі, слава Богу, що я знаю, я не один. І тому дуже важливо це навчитись платити жертву, хоча б почати з малого. Не всіх нас Бог покличе, як Авраама, пожертвувати своїми дітьми. Не всіх Бог покличе, знаєте, залишити свій образ життя, як Моїсея, і зовсім в іншу сферу перейти. Але якщо ми хочемо відповіді, якщо ми хочемо живих взаємовідносин, то жертва – це дуже важливо. І друге. Але перед тим давайте задамо собі питання, а навіщо нам взагалі взаємовідносини з Богом? Або давайте точніше, з іншої сторони, а навіщо Богу взаємовідносини з нами? Навіщо? Що в нас такі якісь молитви особливі? Чи він не чув таких прекрасних молитв, якими ми молимося? Знаєте, що Бог, після того, як ми помолились, так вдохновився, говорить, така молитва була у брата, просто, духовна, нічого собі не просив, все інше. Знаєте, і Бог так думає, от буду от його слухати більше інших. Та 100% є люди, які більш духовні, більш смиренні за нас, які моляться. 100% в цьому навіть можна не сумніватись. Десь в інших країнах навіть гоніння під страхом смерті, під реальними загрозами за віру, за Христа. Люди моляться. І питання,
що я можу дати Богові і чим можу привернути свою увагу, своїми нуждами, потребами. Що ми ще не успіли сказати всі нужди, Бог вже перед нами може помолитися нашою молитвою. Він знає, що нам треба. Він знає, що в нас болить. Секрет вам розкажу. Він знає, що нас тривожить. Він знає це. Але Бог шукає людей з певною рисою. Шукає. І це друге, це відданість. Відданість. Що потрібно для того, щоб мати здоровий, прекрасний взаємозв'язок з Богом. Або відновити. Це відданість. Написано, що Бог шукає відданих. Відданість. Коли ти віддаєш щось, воно вже не належить тобі. Ти вже щось віддав, ти маєш про нього забути. Подарки не одарки, да? Що ти подарив, все. Забудь, будь ласка. І питання, коли я належу собі, це внутрішнє питання, базове питання. І якщо я правильно ставлю це питання, то я буду правильно жити і правильно відповідати на всі запроси життя. Якщо я належу собі, я ставлю питання, чого я хочу? Чого я хочу в цьому житті? Які в мене цікавості, які в мене інтереси, як я уявляю своє майбутнє? А коли я належу Богу, то ми питаємо у себе, чого хоче Бог? Ось я. Тому що я вже не належу собі. Вже байдуже, що я думаю, якщо я так вирішив, що я буду належати Богу. І ми тоді ми задаємо саме перше питання, чого хоче Бог. І ви знаєте, в мене колись був пес, він був, я дуже люблю тварин, саме собак. І коли ми говоримо про вірність або відданість, я не знаю, вірні наші друзі, чотири лапі, вони один з самих найкращих прикладів. Я пам'ятаю, що цей песик, коли я його так виховував, проводив з ним час, це німецька вівчарка, дуже люблю із-за цього, тепер все життя буду їх любити, цих собак, цієї породи. І знаєте, і це була собака, яка шукала, як догодити своєму хазяїну. Да, він робив дуже тупі і жахливі речі. Потім він лягав на підлогу, щоб його не били, тому що він знав, що він щось нашкодив. Але в звичайний час він думав, як догодити. Навіть не через те, що його покормлять, знаєте, як коти. Ну, коти, це взагалі королі, я їх не сильно люблю. Вони вважають, що ми в них в гостях, мабуть. От. А собака – це слуга. І я пам'ятаю, що перший раз, коли була така неприємна ситуація, велика собака, вона на нього напала, він був трохи менший на мою собаку. І як я намагався захистити? Тому що коли хтось тобі вірний, ти хочеш його захищати. Ти розумієш, що він належить тобі, він хоче цього. Він не раб твій, він добровільно, це його бажання, його серця. І я розумів, що якщо образили його, це образили мене, тому що він мій. І ви знаєте, можливо, трохи грубуватий приклад, але щось подібне в нашому житті відбувається з Богом. Якщо ми йому належимо і щось відбувається з нами, то це відбувається з Богом. В Слові Божому сказано, хто зачепить вас, зачепив зіницю мого ока. Знаєте це місце? Хтось знає, да? І це при умові, якщо ми йому належимо. Бог буде оберігати, Бог буде думати, як нас забезпечити. От тоді він займеться нашими справами. А якщо наша голова буде боліти, як закрити всі свої питання в першу чергу, то це наша справа особиста. 1 Коринтян, 6 глава, 19 і 20 вірш. 1 Коринтян, 6, 19, 20. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога? І що ви не належите самим собі. Відкриття для когось спустилось з небес зараз. Адже ви викуплені за ціну, за нас заплачено. Ми платили? Ні, не платили. За нас заплатили. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові.
Тому прославляйте Бога у вашому тілі, тіло також не належить, та у вашому дусі, які належать Богові. Тобто тут сказано, що ми не належимо собі. Іноді, знаєте, ми думаємо, що ми належимо собі, а нам ще належить наш дім, а нам ще належать наші діти. І знаєте, таку недавно спостерігав картину, як батьки так достатньо жорстко спілкувалися зі своїми дітьми. І коли хтось намагався якесь їм, ну не те, щоб зауваження зробити, а просто сказати, щоб вони не шуміли, вони дуже сказали, це наша справа. Ви знаєте, іноді люди думають, що діти, які нам довірені, да, моя дитина, моя донька, мені іноді здається, що вона належить мені. Ось, що вона мені щось винна. Ну, типу поваги там до батьків і так далі, що я там її маю цьому навчити. Але якщо взяти з точки зору Бога, то все, що Він нам дає, Він буде за це відповідати. І ось Бог спостерігає, як я її виховую, знаєте? І іноді в мене бувають ситуації, коли я розумію, що я був неправий, і якщо, хоч вона, ну, типа, нічого не розуміє, вони вже все там розуміють в цьому віці, 2 роки, я прошу в неї пробачення, я говорю, вибач, я був неправий. Ви знаєте, і навіть іноді мене совість судить, що я неправильно відношуся до того, що мені довірено. Це буде помилка думати, що це моє, я як хочу, так і розпоряджаюся цим. Ні. Це Бог довірив для того, щоб я просто зробив свій вклад, послужив йому через виховання цій дитині, явив любов Батька Небесного, тому що ми представники його волі. Якщо ми щось робимо не так, значить структура там щось не то. Знаєте, якщо батьки поступають віроломно або несправедливо по відношенню до дітей, то дитина, вона ж не має іншого уособлення Бога, окрім своїх батьків. Вона думає, що Бог такий. Оце перше порівняння дитини і перше уявлення про Бога – це уявлення через батьків. Але тут сказано, що ви маєте від Бога і що ви не належите собі. Тут сказано про Святого Духа. І дуже важливо не претендувати на те, що мені не належить. Тому що не в моїй волі, не завтрашній день, не події завтрашнього дня. Хтось з тих, хто не прокинувся на протязі останніх днів, знав це або жив в тривозі, в страсі. Спокійно, можливо, люди якось вже, знаєте, трошки заспокоїлися, трошки вже своїми справами почали займатися. Але ніхто не у владі і не відповідає за те, що відбудеться завтра. Тому потрібно бути завжди в готовності, потрібно, як сказано в Писанні, бодрствувати, щоб не впасти в спокусу. І не подумати, що це все нам належить, включаючи наше життя і наше тіло. Я зараз говорю про християн, про людей, які посвятили своє життя Богу. Тому, якщо тут є гості, щоб ви просто зрозуміли, Біблія не автоматично всіх намагається поработити і включити в це число. Це для тих, хто покаявся, і Бог, він тільки добровільно, тих, хто добровільно хоче віддати йому своє життя, він приймає. Це його характер. І третє – це поклоніння в дусі. Такі ніби різні речі, але ми зараз побачимо, як вони зв'язані між собою. Такою червоненькою ниткою, тоненькою. Поклоніння в дусі. Але тут потрібно зупинитись. Тому що 2 попередні речі, про які ми говорили, вони були пов'язані з старим заповітом. Але з приходом Ісуса щось змінилось. Можна сказати, навіть змінилось все. А саме, прийшов Святий Дух. І це перевернуло дуже багато понять. Такі, як, наприклад, що ми з вами кожен можемо звертатися в своїх домівках, молитися до Бога, і Він чує і приймає нас. Що Дух Святий, Він навчає нас, Він облічає нас. Хтось говорить совість. Дух Святий більше нашої совісті. І коли ми читаємо про Святого Духа, Він прийшов, і сталося щось неймовірне. Ісус, саме краще, що Він міг зробити, це Він залишив Святого Духа. Тому що Ісус фізично міг послужити дуже обмеженій кількості людей.
А Дух Святий – це Дух, який на землі, і він може по всій землі, він може робити справи різні, зцілювати. Все, що робив Ісус, але по всій землі. І тому церква, вона розповсюдилась по всій землі. Тому люди по всій землі, вони можуть отримати зцілення, спасіння. Це все робота Святого Духа. І ми читаємо, що Ісус говорить про цей час, який має настати, коли він спілкується з жінкою, самарійкою, у колодця. Він натякає на приход Святого Духа. Зараз ми зачитаємо, це описано Івана 4 глава з 23 по 24 вірш. Івана 4, 23-24. Христос говорить людині, яка немічна, яка ходить на служіння, тому що вона розказує, що ми поклоняємося на горі, а ви поклоняєтесь в Єрусалимі. Вона ніби таку дискусію веде з Христом, де правильніше, чи чия віра правильна. Знаєте, ми, коли розмовляємо з людьми, да, то іноді виникають такі розмови, а чия ж віра правильніша? Ось, от така от подібна була історія. Але Христос сказав їй дуже важливу річ. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятись Отцеві в дусі та істині. Бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є Дух. І хто йому поклоняється, повинен поклонятись в дусі і істині. Тут глибоке відкриття. Я хотів би передати думку основну, яка тут є. Постараюсь це зробити зрозуміло. Ви знаєте, інше, раніше я думав, що тут мається на увазі, що Бог шукає собі поклонників, да, і вони йому мають поклонятися в дусі істині. Я раніше це все ж таки відносив більше до практичного служіння, служіння там поклоніння, коли ми приходимо, поклоняємося. І коли ми поклоняємося, ми маємо поклонятися в дусі істині. Ну, правильні слова, але тут глибина, що вони означають, чому саме в дусі та в істині. Я не сильно розумів це поняття, чому ці два поняття мають таке глобальне значення. Самаряни та іудеї, якщо ми звертаємося до цієї історії, коли Ісус говорив, тут треба трошки побути уважним, тому що тут треба пояснити. То самаряни, як я вже сказав, вони поклонялися на одній горі, а Христос і іудеї, вони поклонялися по закону в Єрусалимі. І в них був спір між собою, де правильно поклонятись. І Христос їй просто натякає, що приходить час, коли неважливо, де люди будуть поклонятися. Тому що для духа нема обмеження в фізичному просторі. Духу байдуже, де знаходиться людина. Він дух, він не прив'язаний до фізичного місця. І Бог, він не має тіла фізичного. Він дух, він особистість, але він, тому він може бути всюди. Якби він фізично був, то він мог би бути тільки в одному місці. І тут сказано про те, що поклонятись в дусі, це означає поклонятись не тільки в храмі чи на конкретному служінні. Для духа немає місця і часу. Поклонятись в дусі, це означає на будь-якому місці. І ми думаємо, що поклоніння іноді, дехто з нас може думати, що поклоніння – це коли ми співаємо пісні або молимось. Але це дуже поверхневе поняття про поклоніння. Тому що якщо ми говоримо будь-де, на роботі, що я буду співати на роботі, чи Бог цього хоче, щоб я все залишив, і там мені платять гроші, да, а я там читаю Біблію, співаю і так далі. Не про це мова. Бог хоче, щоб ми в будь-якому місці ми шукали можливість йому поклонитися. Своїми справами, своєю роботою, якщо моє життя, воно не належить мені, то що би я не робив, я в цьому буду шукати можливість поклонитись Богові. Що це моя робота, вона має бути як поклоніння Богові. Це я роблю для Бога, щоб йому догодити, навіть не якимось там людям, а в першу чергу Богові. І таке відношення до життя означає, що ми не належимо собі. Ви знаєте, це поверхневе поняття, коли людина думає, що ходіння до церкви – це і тут ми поклоняємося Богові, це дуже добре, що ми славимо Його і поклоняємося.
Але Бог хоче, щоб наше служіння, воно починалося, мабуть, навіть більше за рамками цього храму. В одній церкві на виході є така табличка: «Твоє служіння починається за дверима цієї церкви». Тому що деякі люди можуть помилково подумати, що наше служіння – це тут, ми ходимо, ми служимо комусь тут. Ми не служимо тут Богові, в більшості ми служимо собі. А Богові ми можемо ми служити і в храмі, але Бог очікує, що ми будемо служити йому не тільки в храмі, а й всюди. І тому це те, що Христос намагався передати, це те, що якщо в нас є це усвідомлення, то пам'ятаєте, як сказав Ісус сотнику, в Ізраїлі такої віри я не знайшов. Він сказав: Ісус, ти можеш не приходити до мене, але якщо ти скажеш слово, то виздоровіє мій слуга. Тобто в нього була більш глибоке пізнання сили Святого Духа. І ви знаєте, що хоча Христос сказав слово, там був задіяний Святий Дух. Тому що Христос і сказав, що він робить Святим Духом. І Христос робив чудеса завдяки тому, що на нього зійшов Святий Дух. Ми це читаємо в Біблії. І сотник усвідомив, що не обов'язково Ісусу бути фізично тут, або не обов'язково сьогодні тобі і мені бути фізично в церкві для того, щоб отримати своє зцілення. Не обов'язково, щоб це було місце і час певний, тому що для Бога, як для Духа, немає ні місця, ні часу. І Він сутками хоче, щоб ми шукали можливість Йому поклонитися всім своїм серцем. Давайте прославимо нашого Бога. Він є великий. І пам'ятаю приклад. Пастора Сережа Повишева тут немає, про нього буду приклад розказувати, значить. Ви чули цей приклад, коли він хотів отримати хрещення Святим Духом. У нас була молитва, я навіть пам'ятаю цю молитву. Це було, так, мені зараз скільки років? Це було, можливо, 22 роки тому. Ось, і я пам'ятаю, тоді я прийняв хрещення Святим Духом. Ми почали говорити іншими мовами, більшість людей, які там були. І пастор Сережа був дуже розстроєний, що він не зміг отримати хрещення Святим Духом. І оця от його розстроєність, вона базувалась на тому, що було певне зібрання, на якому молились. Приїхали особливі люди, які мали дар. Вони молились, і люди отримували Святого Духа. І саме тому він розстроївся, тому що на той час, будучи новонаверненим, він не зрозумів, що для Духа Святого немає ні часу, ні місця. І він розповідає, що він був дуже розстроєний, що він поїхав все служіння. Це було, як, знаєте, як похорон для нього. Такий настрій був дуже поганий. І він розказує, що він заходив в ванну, і щось відбулося. Він почав молитися іншими мовами, Дух Святий зійшов на нього. Прямо в ванні в себе. І ви знаєте, це як прикол, як анекдот, можна сказати. Тому що тут десь Бог, він показує, наскільки йому не важливо, де тебе благословить. Наскільки йому не важливо місце і час. Він може зробити це в будь-якому місці, в будь-який час. Тому що Дух Святий, він не має прив'язки. Бог є Дух. І ті, хто поклоняються йому, вони мають поклонятися в Дусі та в істині. Давайте встанемо. Декілька думок ще скажу і будемо молитися. Як я вже з самого початку говорив, що багато з нас, ми мали прекрасний зв'язок з Богом. Можливо, коли ми були новонаверненими, ми пам'ятаємо ті гарячі часи, потім конфетно-букетний сезон проходить, починається, знаєте, такий більш стабільний сезон, ми так його давайте назвемо. І в когось це може перейти на якісь, знаєте, відносини, але без відчуттів. Відносини без відчуттів – це неправильно, це також неправильно. Мають бути почуття, мають бути емоції. Господь створив емоції. І в мого знайомого
дитинстві я ходив до мого знайомого гуляти. В нього, знаєте, в нього така сім'я була. Батьки жили разом вже дуже довгий час, можливо, років 30. Притому батька був такий, знаєте, образ життя. В нього були друзі, в нього були подруги, всі про все знали. Але мати була зайнята своїми роботами, своїм життям. Вони жили нібито окремо, але вони були в одній сім'ї. Вони існували просто разом. Можливо, не розводились вони через дитину. Але, як мінімум, у батька там уже були різні жінки, з якими він час від часу проводив час. І це не було якимось секретом, це, знаєте, якось була така норма життя, хоча вони не розвелись. І іноді буває в нашому житті так з відносинами з Богом. І розводитись не хочеться, і зближатись уже, якби, ну, все устаканилось, можливо, з часом, знаєте, якось не хочеться. Тривожить, як то кажуть, старе. І чи варто, да, якщо говорити про такі сім'ї? Тільки більше проблем може бути. Але знаєте, Бог, Він хоче, щоб в кожного з нас були нормальні, здорові взаємовідносини з Богом. Щоб ми відчували, щоб ми чули Його волю. Тому що коли ми вкусимо волю Божого, коли ми вкушаємо Христа, коли ми занурюємося в Його відкриття, ми хочемо бути Його інструментом, ми хочемо бути Його очами. Тому що ми довіряємо Йому, ми пізнаємо Його і ми хочемо все більше Йому довіряти. І Він краще піклується, ніж ми, про все, що в нас є. Але знаєте, іноді наше життя, воно таке може бути. Ми, може, ходимо в церкву, і деякі християни, вони помилково вважають, що бути з Богом – це ходити до церкви. Але тут може бути аналогічна ситуація. Вже якось і не хочеться уходити з церкви, тут і оточення, тут і якісь знайомі. А з іншої сторони, налагоджувати зв'язок з Богом, ну це ж треба це все пройти, це ж треба про все якось поговорити. Хочеться відтягнути, можливо, цей момент, відкласти його. Але знаєте, я вірю, що сьогодні на цьому служінні в нас є особлива можливість. Ми можемо налагодити цей зв'язок з Богом. І коли цей зв'язок, він відновлений, ми можемо відчути, як Господь, Він веде нас в нашому житті, як Він за нас, тому що ми Його. Ми можемо відчути особливий Божий захист. Ми можемо відчути особливу Божу силу. Принести жертву. Саме перше, це може бути маленька жертва. Не треба, знаєте, відразу чогось великого. Перед тим, як великі люди, які, про яких ми читаємо в Слові Божому, приносили величезні жертви, в них були рівень, коли вони відмовилися від чогось маленького, відмовилися від чогось заради чогось більшого. Можливо, для когось принести жертву Богу, це буде, це саме перше, це буде якийсь час для молитви. В кого є цей час, це слава Богу, ми можемо подумати, що буде для мене зробити важко, а Богу приємно. Можливо, послухати Бога в чомусь. Можливо, залишити речі, які не являються гріхом, але ми розуміємо, що Бог, можливо, через Дух Святий підказує нам, що Він не хотів би, щоб саме ми це робили. Знаєте, іноді Бог звертається, тобі можна, а тобі не можна. Тому що в тебе особливе покликання. Я пам'ятаю, коли наші родичі масово уїжджали в Америку, то дід так сказав деяким своїм синам, а тобі не можна. Все. От їм можна, а тобі не можна. І знаєте, і через цих людей Бог особливо діяв і діє сьогодні в служінні. Тому що кому більше дано, з того і спитається. Друге, це відданість, коли ми відмовляємося від своїх, від своєї форми, і ми не задаємо питання, чого я хочу, вже так, як задаємо більше питання, а чого хоче Бог. І іноді це питання, воно може бути вирішальним в нашому житті, воно змінить нашу долю в певний час. І третє, це поклоніння в дусі. Поклоніння
на роботі, поклоніння кожною справою, поклоніння в молитві. Моє виховання дітей – це є моє поклоніння Богові. Тому що тут я можу підняти руки і сказати: Господь, благослови мене, а там піти і зробити якісь неправильні речі. А для Бога не це важливе. Для Бога важливо, щоб я шукав можливість в кожній ситуації Його прославити і поклонитись Йому. І коли ми будемо наповнені Святим Духом, написано, Ісус був сповнений Духом і пішов в пустиню для спокуси. Щоб ми мали силу сказати спокусі: Господу Богу твоєму поклоняйся, Йому одному служи. Ще одне цікаве відкриття, і будемо молитись. Чому сказано в істині? В істині. Сказано, але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині. Бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є Дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі та істині. Тому що, коли ми не маємо цієї істини, ми помилково можемо по гріховності своєї, ми можемо об'єктами свого поклоніння зробити речі, ідеї, людей, в яких немає ні сенсу, ні користі. Розумієте, не буває так, що ми не поклоняємось нікому. Ми все одно будемо комусь поклонятись. Якщо в когось це супер ідея, це там сім'я, там, да, він ставить її вище всього, або безпека, то це ідолопоклонство. Тому що будь-що, що ми ставимо більше за Бога, за інтереси Бога, це ідолопоклонство. По гріховності ми можемо, ми люди грішні, по своїй гріховності, ми можемо ставити об'єктами поклоніння речі, ідей або людей, в які немає ні сенсу, ні користі. І в цьому є заблудження. От тому і немає істини. Якби забрати гріх і його вплив на нас, то всі би люди, скоріш за все, вони би поклонялися Богу, що є сили. Тому що це так зрозуміло і це так понятно, але сьогодні гріх, він такий вплив вніс, що люди сьогодні хочуть поклонятися речам, які створив Господь, ідеям, людям. І тому сказано саме в істині. І давайте зараз в цій молитві ми помолимося, щоб Господь допоміг нам кожен на якому етапі, якщо ти маєш цей зв'язок слав Господа, якщо ти десь втратив, або, можливо, відносини перейшли в якийсь період, заморожений такий період, знаєте, то давайте ми помолимося, щоб Господь, Він допоміг нам відновити і через ці відкриття воскресить наш дух для спілкування з Богом, відновити цей зв'язок для правильного спілкування з Богом. Господь Бог, ми вдячні Тобі за можливість спілкуватися з Тобою. Боже наш, сьогодні ми, діти Твої, прийшли на це місце. Ми віримо, що Ти є наш добрий Батько люблячий. Ми віримо, що Ти хочеш з нами спілкуватися. Ми віримо, що Ти віддав свого Сина для того, щоб мати з нами взаємовідносини, щоб ми були з Тобою вічно на небі, Господь. Ти бачиш і знаєш ситуацію кожного брата і сестри, Господь, хто на якому рівні, етапі взаємовідносин знаходиться з Тобою. Господь, можливо, комусь потрібно проявити якусь жертву. Можливо, комусь потрібно проявити відданість. Покажи, Господь, яви Духом Святим для конкретної ситуації, Господь. Боже Святий, можливо, Господь, хтось, Боже Святий, мав уявлення про Тебе більш поверхневе, Господь. Але, Господь, Ти слові своєму хочеш, Ти сказав, що Ти хочеш, щоб ми поклонялися Тобі в дусі і істині. Це означає повсюди, всіми своїми, всім своїм серцем. Господь, на кожній, в кожній частині дня, Господь, в кожній сфері, в сім'ї, на роботі, в служінні, Господь.
на відпочинку, щоб ми не втрачали це серце, яке поклоняється тобі, Господь. Щоб ми не прив'язувалися до фізичного місця і не прив'язували поклоніння до часу і до місця тобі, Господь. Щоб, Господь Боже наш, ми робили ті речі, які ти хочеш, щоб наше життя, воно не залежало так, Господь, щоб ми могли передати тобі повністю, Господь, всі сфери наше життя. І благослови, Господь Боже, якщо брата і сестри зараз мають таке побудження помолитися, що в залі є хтось, що вам важко віддати якісь сфери Богу, ви хотіли б це зробити, але вам важко це зробити. І сьогодні Бог, він говорить, я приймаю ці сфери, віддай їх мені, і я допоможу тобі вирішити їх краще, ніж ти це собі думаєш, уявляєш, або ти це плануєш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Зараз у нас буде молитва покаяння. Для тих людей, які сьогодні вперше, або ви вже були декілька раз, можливо, ви гості, або ви просто відчуваєте, що вам потрібна ця молитва, молитва покаяння. Зараз ми будемо нею молитися. Це молитва для всіх, про кого сказав Христос, прийдіть до мене всі втомлені, всі обтяжені, я заспокою вас. Будь ласка, прямо зараз можна проходити на це місце, ми будемо мати цю молитву покаяння. Ви знаєте, Господь, він не бажає нас зробити своїми рабами. Гріх бажає зробити нас своїми рабами. І ми іноді думаємо, що ми виконуємо свої бажання, але ми, якщо ми виконуємо свої бажання, то ми не віддали своє життя Ісусу Христу. Саме краще, що може відбутися в нашому житті, це ми можемо віддати своє життя повністю Ісусу Христу. Тому, будь ласка, не соромтеся, проходьте. В Слові Божому сказано, що хто прийде до мене, я його не віджену вон, я прийму його як свого сина, я прийму її як свою доньку. І, можливо, лукавий він намагається комусь зараз, знаєте, такий ложний стид прислати, що хто подумає, а можливо, давай завтра, можливо, в наступний раз, ще треба вирішити якісь питання. Ні, так до Бога не приходять. Сьогодні день спасіння. І тому сьогодні Дух Святий, він закликає, прийди, я прощу тебе, я очищу тебе, я буду зцілювати твоє серце, я буду працювати в твоєму житті. Сьогодні Господь, він хоче мати право на роботу в нашому житті, але буде діяти тільки, якщо ми йому дозволимо. Він саме більше береже, це наше суверенне право, віддати своє життя йому, чи розпоряджатися так, як ми цього хочемо. І він поважає будь-яке наше рішення, він буде з цим рахуватись. Але він хоче сьогодні простити кожного, він хоче сьогодні зцілювати, врачувати, він хоче сьогодні робити добрі справи в нашому житті. Дякую вас, брати і сестри, які вийшли, і давайте зараз ми будемо мати цю молитву покаяння. Я поведу вас в цій молитві, тому ви, закривши очі, можете повторювати за мною ці слова, але якщо вони будуть від вашого серця, то Бог, він простить вас. Давайте, церква, ми також допоможемо в цій молитві. Дорогий Отець Небесний, я дякую тебе за те, що ти віддав свого сина за мене, за те, що ти прощаєш мої гріхи, зцілюєш моє серце. Сьогодні я з вірою приймаю повне прощення. І відтепер я твоє дитя, а ти мій батько. Дякую тебе за смерть Ісуса Христа і за повне прощення моїх гріхів через Святого Духа. Я приймаю це прощення і дякую тебе за нього. Амінь. Церква, давайте ми прославимо нашого Бога. Що ви вийшли перший раз, до вас підійдуть познайомитись. І після цього можна буде проходити на свої місця. І давайте ще більшу славу ми віддамо нашому Господу.